по всій Україні, вже більше ніж 20 містах України, проводяться такі зустрічі, на яких письменники, взагалі будь-яка людина може прийти, спробувати, покреативити. Мета цього заходу взагалі допомогти людям, які, на будь-якому етапі свого творчого становлення, і вони мають просто таку можливість, аби спробувати показати себе. Зі своїми, так сказати, творіннями люди іноді викладають себе в Фейсбук. Або, до речі, в самому клубі анонімних авторів є навіть спеціальна така закрита група, де можна також поділитися своїм твором.